Ми хотіли, щоб цей показ стався ще навіть до церемонії Оскару, коли цей фільм закінчили монтувати, коли вже він його побачив світ. Дуже хотіли показати його і в State Department, і в Європейському парламенті. Для мене важливо, щоб європейські політики, американські політики продовжували бачити те, що відбувається в Україні, продовжували пам'ятати, щоб це для них не було тільки політичною темою для дискусії. Це відбувається те, що відбувалося з Маріуполем, зараз відбувається в часу мене. Місяць тому це була Львівка, до того це була Маріуполь, до того це був Бахмут. Розумієте, Маріуполь – це вже не історія Маріуполя, це не просто історія Маріуполя, це символ кожного міста, яке було зруйноване Російською Федерацією, всіх тих людей, всіх українців, які загинули в цьому місті. Очікування всієї української спільноти, безпосередньо маріупольців – це справедливість. Справедливість покарання за ті дії, які скоїла Росія на території Маріуполя. Ті вбивства, які були скоєні Росією на території Маріуполя. Ми маємо зафіксувати це. Я дякую сьогодні нашим партнерам Всеславу Чернову, Євгену Малолетко за те, що вони зробили цю фіксацію цих воєнних злочинів, які відбулися в Маріуполі. Для цього був і створений цей фільм, щоб ті люди, які давали накази руйнувати в місто, вбивати людей, щоб вони обов'язково відповідали за ці злочини. За дорученням президента України ми сьогодні формуємо комплексні плани нашого швидкого повернення і відродження Маріуполя. Це сьогодні єдина команда європейських мерів, єдина команда українських мерів, асоціації українських міст сформували таку площадку, яка має назву «Секція окупованих декупованих міст». І там ми сьогодні формуємо майбутнє бачення, майбутнього відродження міста Маріуполь. The images of the destruction of Mariupol not only had a huge impact around the world, these images remind us that if the support for Ukraine is undermined, Europe and the world will become more miserable. One day, the sun will shine again in Mariupol. From Mariupol, we will see a new Ukraine reborn from the ashes of destruction. And from Mariupol, we will see the blue and yellow of the Ukrainian flags with the blue and yellow of the European flags. Muy Europa, Slava, Ukraine.